Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Solar на цоколь HB3. Артикул даного комплекту 8205. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. Потужність ламп, як заявляє виробник, 40 Вт. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є система пасивного охолодження в вигляді ось таких от радіаторів. Живлення під'єднується як 12, так і 24 Вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення немає ніяких додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 Вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 Вольт. Ось так відсвічує яскраво лампа. Заявлений сумарний світловий потік 5000 люмен у даному комплекті ламп. Потужність лампи, нагадаю, 40 Вт. Чисто білий колір світла, 6000 Кельвін заявлена колірна температура. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.